За статистикою, кожен п'ятий українець готовий залишити батьківщину у пошуках кращої долі. Та чи добре там, де нас нема? Про реалії роботи за кордоном розповіла буковинка Оксана Бажинар, котра провела на чужині 15 років. Оксані Бажинар було 24, коли вона поїхала до Італії на заробітки. Жінка розповідає, такий крок дався їй нелегко. У мене була маленька дитина, і я думала, як її виростити, як виховувати, як вчити, як далі дати життя в дорогу. На чужині пошуки роботи в Оксани зайняли чимало часу. Вона влаштувалася офіціанткою у неаполітанському ресторані. Робота офіціантом – це нелегко, хоча вона збоку здається, що немає такого нічого тяжкого, але вона принесла мені багато знань, багато мудрості, багато. Я навчилася дуже багато чого, чого не знала раніше. Тривалий час жінка не мала можливості повернутися додому. Десь півтора року я не бачила свої доньки. І оце саме тяжке, що існує в нашому житті кожної жінки. Лише через 8 років мати змогла забрати доньку до себе. Тоді довелося шукати більш спокійну роботу. Оксана почала працювати на продуктовому складі для ресторанів. І хоча спершу були думки залишитися в Італії, зрештою ностальгія за домівкою взяла вгору. Як би нам там добре не було, які би ми гроші не заробляли, вона завжди тягне додому. Кожна справа, чим ти займаєшся, ти відчуваєш, що то не твоє. А це відчуття, яке тебе кожен день ти відчуваєш, воно дуже-дуже, скажімо, таке боляче, тому що завжди хочеться чогось хорошого. Заробивши стартовий капітал за кордоном, удома Оксана розпочала власний бізнес. У рідній Новоселиці вона відкрила піцерію. Я ніколи там не робила піци, я ніколи не займалася кухнею, я працювала в залі. Але ця наполітанська піца, вона мені завжди була до смаку, до вподоби. Тому що кожна людина, коли їй щось подобається, вона робить це залюбки. Щось мені здалося, що наша людина теж може робити щось не гірше, ніж італійці. Жінка каже, тут на батьківщині люди часто не розуміють, наскільки важко заробити копійку на чужині. Розповідає, закордонний рай для багатьох українців стає розчаруванням. Дуже багато людей повертається на Україну незадоволені поїздкою. Чого? Тому що дійсно, щоб поїхати туди, потрібні певні кошти. Не у кожного вони є, люди зичать гроші, щоб поїхати за кордон і завжди надіються на щось хороше. Але ж хороше, воно не падає просто так з неба. Хороше треба заслужити, заробити. Ірина Шевчук, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.